Параграф 14. Найдавніші держави дворіччя. як природа давнього дворіччя вплинула на заняття його мешканців. У Південно-Західній Азії протікають річки Тигр та Єфрат. Країну, розташовану в середній та нижній течії між цих речок, давньогрецькі географи називали Межиріччям грецької Месопотамія. Усе межиріччя за природними умовами поділялося на дві частини верхнє та нижнє. Якщо верхнє межиріччя це пагорби і степи, то дворіччя рівнина, утворена наносами мулу тигру та ефрату. Палюче Сонце перетворювало зволожений шар землі на гліняну кірку. Вже за декілька кроків від річки справжнім лихом для мешканців були бурхливі повені, унаслідок яких утворювались озера і болота. Тож, аби вирощувати хліб, люди мусили навчитися відводити воду, коли був її надлишок, та зрошувати лани під час спеки. Крім зернових культур, жителі дворіччя вирощували фінікові пальми з їхніх плодів, виготовляли хліб, вино, оцет – а з деревини та листя різноманітні плетені вироби. Кісточки фініки використовували як паливо та корм для худоби. Надра дворіччя були багаті на поклади руд різних металів та родовища срібла, з високоякісної глини виготовляли різноманітний посуд та цеглу. Жителі дворіччя вірили, що саме з глини боги створили людину. Хто такі шумери? Найдавніших мешканців дворіччя називають шумерами, а територію, яку вони заселяли, шумером. Їхнє поселення відомі від 4-го тисячоліття до нашої ери. Уся територія Шумеру була втричі менша за Єгипет. Громаду тут очолював Верховний правитель Жрець, який прагнув одночасно бути і військовим вождем. Тому шумерський храм. То не лише центр поселення, а й центр формування держави. При храмах зберігалися запаси продовольства на випадок неврожаю або стихійного лиха. Своїм головним богам шумери будували храми у вигляді багатоярусних скітчих споруд зикуратів. Багатство шумеру – Приваблювали сусідів, Тому від третього тисячоліття до нашої ери свої поселення, розташовані здебільшого на пагорбах, шумери почали обносити мурами. Кожне місто, у якому мешкало до 40 і 50 тисяч жителів, мало свої органи управління і нікому не підкорялося. Так постали перші міста держави. Міста об'єднувалися у військові союзи. Найдавнішим містом у шумері вважають місто Еріду. Неподалік нього розташувалося місто Ур, були ще міста Ларса, Лагаш, Урук і Ніпур. Одним з найвизначніших винаходів шумерів є письменність, яку започали інші народи Західної Азії. Пристосувавши до своїх умов, писали шумери загостреною паличкою, пасирій глині, знаками схожими на клинки. Так виникло клиновидне письмо або клинопис. У шумерів існували школи, будинки табличок, де учні навчалися письма, лічби, читання, астрономії, географії, музики та співів. Медицини та релігійних ритуалів. Шумери знали чотири математичні дії, уміли знаходити квадратний та кубічний корені, обчислювати площу, винайшли систему дробів. Вони встановили, що рік складається з 365 діб і поділили його на 12 місяців, мали єдину систему мір і ваги. Вважають, що шумери винайшли колеса та гончарний круг. Першими навчилися виплавляти бронзу. Як Вавилон став столицею могутнього царства? Чим уславився цар Хамурапі? На початку другого тисячоліття до нашої ери Месопотамію захопили кочові племена скотарів. Вони створили державу зі столицею у Вавилоні – Назва міста в перекладі означає ворота Бога. Розквіт Вавилона пов'язують з правлінням царя Хаммурапі з 1792 по 1750 роки до нашої ери. Хамурапі підкорив собі все нижнє і частину верхнього межі річчя. цар, Недремно стежив за господарським життям та збирання податків. Відомо про його листування з чиновниками, хамурапі заглиблювався в найрізноманітніші справи, часом навіть такі, які стосувалися простих людей, опікувався будівництвом храмів, своїм іменем назвав два зрошувальних канали, побудовані за його правлінням. Землеробства лишалися найважливішим заняттям мешканців. Зерно продавали в сусідні країни. Вавилон був найбільшим торгівельним центром межиріччя. Проте увічнив своє ім'я Хамура під тим, що уклав перший відомий в історії збірник законів. 282 статті законів збереглися до нашого часу. За законами Хамурапі, все населення Вавилонської держави було поділено на три групи: повноправних громадян, власників, тих, хто отримував знаряддя праці та землю на умовах, що, що працюватиме на державу, а також рабів.